Ну що ж, недовго музика іграла, барабани били і сурми возвіщали незалежність, суверенність, патріотизм український на четвертому році війни. Кризис в пласті в українським, в всеукраїнській організації «Пласт», а конкретніше в Харкові, там де «Пласт» організація з давніх-давніх продавен, з давніх-давніх часів утворення України, там де юнаки, молодь йшли на фронт, до того будучи в патріотичній, націоналістичній, проукраїнській національній організації «Пласт», йшли потім на боротьбу проти ворога. А тепер на четвертому році кривавішої війни з російським агресором присягу пластуни будуть виконувати не десь там в лісі, ліпше бути, або на річці, не десь там в парку Шевченка, або на меморіалі якомусь, там де закатовані, там де замордовані українці, репресовані і тому подобне. Ні, вони будуть здавати цю присягу, знаєте де? В зоопарку Фельдмана. О, дожилися на четвертому році війни. І все би, оно би, да і нічого, но діло в тому, що цей Фельдман в свої часи і під час відсидки, може, комусь і не сподобається особа пані Юлії Тимошенко. Він продав її і привозив під Качановську колонію і під ЦКБ, де вона лежала, всілякі проросійські СМІ, котрі ганьбили не тільки Юлію Тимошенко, а ганьбили весь національний рух. Ну і взагалі за бабло продався партія регіонів. Від цієї котрої партії пішла вся розруха, вся війна, котра довела ця партія регіоналів і армію, і духовний розвиток країни, суспільства, молоді і т.д. до розрухи, що жоден танк не мог виїхати з боксів в 2014 році. І що вони влаштували з футболками «Беркут». Зараз, от позавчора, на цвинтарі польських офіцерів представник бувшої партії регіонів теж прийшов туди покласти віночки, квіточки полякам. Котрий одягав футболку «Беркут», того Путіна, проросійські футболки «Беркут», власне же, бо всі кричали в тих футболках: «Росія! Давайте, Харків, здавайте!» Цей Путін, котрий замордував в 10-му році під Смоленськом Леха Качинського, українського і польського патріота, його жону і 96 польських патріотів, взяв і вбив їх через авіакатастрофу. І він ходить собі, квіточки покладає, а вчора ходив в футболці, в кошульці «Беркут», сьогодні квіточки покладає, вчора зрадив Фельдман увесь народ, суспільство, країну свою, Україну. А сьогодні пластуни ходять до нього, до обезьяника його, макакника, і складають присягу на вірність служення ідеалам України. Як це називається? Як ця ганьба називається? Ну і це ще далеко-далеко не все. Але скажу тільки єдно, що одне, що оказується, то Фельдман у нас хто? Іудей. Іудей. А хто такі пластуни? Вони православні. Якби він, цей Фельдман, був би звичайною людиною, там, національності єврейської, наприклад. Ну і нормально. Комусь подобається, комусь ні. Нема значення. Але він іудей, він пропагує антихристиянську практику, він практикує це. Іудаїзм, кабалу, кагалятник різний. Він антихристиянин, бо вони не признають Христа як Бога нашого. Але це наш Бог. Вони кричали: «Розпні його, розпні!» А потім ще знущалися, щоб він, скоріше, цей Бог, невинність
Божья невинність. Бо всі люди мають грех первородний, а ця людина не має. І він, хоч і від матері єврейки був, на Радзон народився Христос, Ісус, але він від Духа Святого. Коротше, не треба тут різних практик історичних, духовних, теологічних. Попросту це люди, іудеї, котрі не визнають Христа. І навіщо там пхається цей пласт? В цей макакнік? Він що, хоче бути рекламою Фельдмана? Дивіться, куди приїхали. Вже пласт піджав під себе. Сьогодні вони рекламують цей макакнік, обезьянник Зоу Фельдмана. А завтра вони що? Де будуть виступати? В кабаках? На закази? Підпалив купюру, там соточку і в пласт. Давай нам станцюй! Давай нам віршик розповіш! Український якийсь. Пісеньку заспіваєш, на тобі бабла! Під ноги, в рожу прямо бабла! Кидає, на, давай, розповідає. Ви ж всі вже перекуплені, ви ж все в кишені у нас, у олігархів, у іудеїв. Давайте вам бабло зі столу, бо країна ж вже наша, все купила, все нормально. Тепер ви танцюєте, вірші відповідаєте, там присягу можете, така, ну, як в кіно подивитися, присягу скласти. Разом будуть вас обезьянки чути, кролики, сурки і тому подібні звірі. Павіани, павліни будуть там ва-ва. А ті та присягає на вірність вітчизні. А павіани ва-ва. Капець. На четвертому році кривавої війни за свою гідність. От така гідність зараз в 18-му році. Жесть. Я, власне, вже давно вже підозрював, щось з ними вже не так, з цими нашими українцями, славянами, християнами, греко-католиками, православними, баптистами, протестантами, католиками, будь-кого. Але це все складається з християн, з однієї віри. Син, Бог і Дух Святий. А тут кабалізм, тут предательство, зрада. А що ви хотіли від грошей, бабла, воров, крадіїв в законі? Що ще можна очікувати? То видно вже зразу, якщо тобі насипали трішки, потім ще трішки, тобі сподобалось. Фантики, фунтики, галстучки, шмалстучки. Красиво все, присяга, траювали. Але суть, істота залишається одна. Це зрада. Пропаганда зради. З молоком матері. Оця зрада буде в них сидіти. Поки вони це як-то в собі не переварять, не переосмислять. І потім десь саме не поїдуть десь на природу, землі нашої неньки, вітчизни, на пагорби харківські знайдуть ці пагорби. На древні пагорби там скіфів, сарматів чи печенєгів. Кого хотять, нехай вибирають. Тільки щоб це християнська річ була, а не язичська, не поганська. Все наоборот. Все приплітають к поганству, к язичеству. А так там вийшов священик, покропив і все, і пішов. Це так, як ритуальчик. Ось куди нас ті чуваки в тюбітійках спроваджують. Не до віри, не до християнства праведного, постійного, практики християнської, а тільки до фетиша, до зради постійної. Для того, щоб рабами були постійно ми. В ногах у них копошились і крошки зі столів вони будуть посипати, фантиками-фунтиками обдарювати. А ці тупі будуть танцювати під їх бабло в своїй рідної країні, державі, самостійної, политою стільки крові,
і старих націоналістів, і нових націоналістів, і взагалі і українців, не тільки українців, а й грузинів, всіх, хто воював за цю державу, за неньку, проти окупанта. Взгляни на Голгофу, взгляни на Голгофу, невинная кровь течет со креста.